або дозвіл на імпорт української агропродукції, або суд. 17 вересня торговий представник України Тарас Качка заявив, що Київ готовий подати до суду на Польщу, Словаччину та Угорщину через їхню відмову зняти заборону на продаж українського зерна на своїй території. Що про цю ситуацію думають народні експерти, запитаємо. Ну, у них свої інтереси, що судитися. Я вважаю, що ми не можемо дозволити собі наживати ворогів, коли Польща – один з наших найбільших друзів. Ну, стосовно Словаччини, Угорщини особливо, ну, Словаччина – нейтральна країна. А стосовно Польщі, я дуже погано відношусь до цього. А тому що треба вирішувати це питання не судами, а домовлятися. Це наші союзники. Ну, що ми будемо з ними судитися? Ну, що ми доб'ємося? Ну, виграємо, ну, що далі? Вони будуть нам ставити палки в коліса. Я вважаю, що треба вирішувати. Добра розмова потрібна. Ну, я думаю, що суд, щоб Україна судилася, ні, не можна. Тому що вони нам допомагають зброєю і взагалі підтримують. Тому, ну, мені здається, що це можна вирішити на дипломатичному рівні, ну, ніяк не судом, не сваритися з сусідами, які допомагають. Ну, я взагалі це не дуже як розуміюся на цієї темі, але я думаю, що цього не треба робити. Можна все вирішити дипломатичним шляхом. Ну, майже все, да? З сусідами іншими ми не можемо вирішити, а з сіма, я думаю, що ми можемо вирішити. Я вважаю, що потрібно це робити, якщо відкритий ринок, якщо Європа відкритий ринок, то ринок має бути відкритим. І це до певної міри дискримінація для українського зерна. Якщо ви нам допомагаєте, будьте ласкаві, відкрийте свої ринки для нашої продукції. Ваше зерно не краще за наше. Я не знаю, ну їх теж можна зрозуміти, нас можна зрозуміти, тому, ну, звичайно, суд це завжди негативно вплине на нас в будь-якому випадку, але всі сторони можна зрозуміти, всі якось хочуть виживати. Нам же треба торгувати. Можна домовитися спочатку за столом переговорів, а вже потім тоді через суд, якщо ні до чого не домовимося. Але домовлятися все одно треба, і торгівля у нас повинна бути все одно, навіть в умовах нашої сьогоднішньої війни. Не нам вирішувати, це вирішувати, може, якось десь вище, але, ну, це, мені здається, це треба трошки глибше копати. Ми знаємо, мабуть, малий відсоток інформації, а вони володіють більш інформацією.